Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, я хочу повідомити вам позицію фракції Радикальної партії про те, що зараз відбувається в залі. Чому такі ламаються списи навколо кандидатури аудитора діяльності Національного антикорупційного бюро? Тому що відповідно до закону про НАБУ, лише негативний висновок НАБУ аудиторів може бути підставою для звільнення директора НАБУ. І саме тому влада сьогодні намагається протягнути потрібного їм аудитора для того, щоб прийняти потрібний висновок і потім отримати підставу для звільнення директора НАБУ. Фракція Радикальної партії в цих іграх участі не бере і брати не буде з наступних причин. Перше. Ми не бачили ні одного, ні другого кандидата. Вони не були на фракції, вони не розказували про себе, ми не знаємо їхніх професійних якостей. Друге. Ми абсолютно переконані, що в 45-мільйонній Україні можна знайти трьох українців, а не Сторчів і Браунів, для того, щоб провести аудит Національного антикорупційного бюро. Ми вважаємо демонстрації меншовартості, приниженням нашої країни, перед усім світом, коли ми кажемо, оце кандидат від американського посольства, оце кандидат від Кононенка, оце кандидат ще від когось. Я питаю, чому нам нав'язують зовнішнє управління? Чому ви, шановні депутати, вважаєте за можливе принижувати країну, демонструючи на весь світ, що українці не здатні самі подолати корупцію, самі навести лад в своїй країні, самі відновити економіку? Ми звинувачували, що в нас Януковичем керують з російського посольства. Я питаю, а чим керування Вахтера з американського посольства краще? Українці мають керувати у своїй рідній країні. І корупцію долати, і економіку піднімати, і робочі місця для українців створювати, і зарплати, і пенсії піднімати. Ми з повагою ставимося до наших партнерів, європейських, американських. Але ми не втручаємося у внутрішні справи ні Сполучених Штатів, ні європейських країн. Ми не кажемо президенту Трампу, кого він має призначати на ту чи іншу посаду. Я питаю, чому нам хтось має право вказувати, як нам жити? Я вимагаю поваги до тисячолітньої української нації, до цієї землі, политої кров'ю українців, поваги до нашого народу, до нашої нації, і дайте нам можливість і право самостійно вирішувати долю власної держави. Колеги,